Роковини трагедії. В Івано-Франківську вшанували пам'ять прикарпатських правоохоронців, які 6 років тому загинули на Донеччині. Наші кореспонденти поспілкувалися з рідними та побратимами загиблих. Останній політ. Гелікоптер Мі-8, де летіли 6 прикарпатських правоохоронців, терористи збили неподалік від гори Карачун. Саме там хлопці проходили службу. Напередодні трагедії вони встигли розвантажити харчові продукти та вже розпочали проводити ротацію. Мирон Стельмащук – один із тих, хто служив разом з ними. Востаннє спілкувався з побратимами за тиждень до їх загибелі. Чекали, коли вже ротація буде, чесно кажучи, бо, кажете, вже так 40 днів майже минуло з того часу, як ми тільки заїхали, в Донецьку область, і вже, каже, хотіли б вже й додому. Зі сльозами на очах останню розмову з сином пригадує мати загиблого Володимира Шара Буряка, пані Ольга. До нього телефонували незадовго до трагедії. Спілкувалася з ним о 18:00, а через декілька годин додзвонитися вже не змогла. Його набираю, він не відповідає. Я тоді дзвоню до сина, до старшого. Кажу: Івасю, подзвони до Володі, щось він не відповідає. А вони вже їдуть по мене звідси, з Франківська. І тут вони заходять з моєю з племінницею до хати. І я зразу зрозуміла, що це вже все. Мати загиблого розповідає, зараз їй найскладніше спостерігати за тим, що на сході ще не щодня нові жертви російсько-української війни. За скільки часу нічого не змінилося. Мені здається, що наша влада до цього відноситься якось так, навіть так легко сказати, байдуже. Як це так, що я, наприклад, мама загиблого, мене отут болить, і я не чула від нашого президента ні разу слава Україні, героям слава. Це що таке? Скажіть мені, люди добрі, за що наші діти там вмирають? Та діти вмирають за те, щоб тут не ходив наш той москаль проклятий. Загиблих працівників поліції вшанували не лише в Івано-Франківську. Побратими вирушили на те саме місце в Слов'янську, де розбився гелікоптер.